свято наближається. Вітрини магазинів рясніють гірляндами та новорічними іграшками. А у торгових центрах, перукарнях, кафе починають з'являтися чепурні ялинки. Та цьогоріч новорічних деревець продають менше. І головної зеленої красуні у місті теж не буде. Для когось ялинки не на часі, для інших – задорого. Та відмовляються від ялинок не всі. Наряджають заради щасливих очей дітей та на зло ворогу. Як багато дніпрян купуватимуть цьогоріч зелених красунь – запитаємо у народних експертів. Ні. А чому? У нас іскусственна така маленька. Ой, а будете штучно наряджати? Я думаю, так, для настрою. Тому що і так сумно. Ні, тому що я біженка, одна живу на квартирі, дітей немає, внуків немає, вони в другому місті. Зробили з мамою ялинку самі із шишок, які збирали все літо. І у нас така ось буде натуральна. Я еколог, тому я проти вирубки лісів та дерев, тому ні, буде з шишок. Ні, не буде, ми віточки приобрели. Так дешевше? Ну і дешевше, і екологічній. Ну не рубати же всю ялинку, хто ж зрубає її. А взагалі ми завжди пользувалися іскусственною ялинкою. Ні. А чому? Та у мене вже діти дуже великі. Гірлянда буде, а ялинку ні, не буде. Ні, тому що я переселенець. Ніде поставити? Ніде поставити. Вони стоять вон по 1000 гривень. Може буду, може не буду. Скоріш за все ні. А чому? Ну, це витратне діло, це раз. А по-друге, онуки живуть не з нами. Дитина в мене, тому і поставили. Свято все-таки. Будемо святкувати. Я лише її бійцям віддам на фронт. Що? Вважаєте, що недоречно просто її купити? Ну а як же? Ну а як же? Да, гроші потрібно використовувати на нашу армію, на перемогу. Хотілося б, але зараз живу в дуже маленькому домику. Якщо влізе когось якась, то куплю. У нас вже є ялочка іскусственна. Ми ще 3 роки назад купили іскусственну ялку і у нас стоїть вже. Нарядились ребенком. Кому настроєння потрібно створювати? Що, як йому об'яснити, що тяжке время? Йому в будь-якому випадку хочеться. Ну і нам теж хочеться створити собі настроєння. Ні, не буду. А чому? Тому що в країні війна. Тому що потрібна допомога нашим захисникам. Тільки що відносила для них посилки на фронт, подарунки до свят. Це набагато важливіше, я вважаю, так?